Міноборони Росії заявили, що Україна планує масштабну провокацію в Краматорську. Нібито українська влада готує диверсії в нарко- та онкологічному диспансерах і міській лікарні. Мовляв, це роблять, щоб звинуватити Росію у воєнних злочинах та пришвидшити постачання озброєння від Заходу. Росія неодноразово звинувачувала Україну в підготовці диверсій. Але коли російські медіа кажуть, що Україна запланувала якусь провокацію, це може означати, що такі дії варто очікувати від російських військових. Розпропаганда поширює інформацію, нібито Росія готується до повномасштабного наступу на Харків. Місто може опинитися в облозі. Загрози наступу на Харків немає. Чутки, які ширяться у соціальних мережах про можливі спроби наступу російських військ, є частиною ІПСО – інформаційно-психологічної операції. Про це сказав українському радіо Харків заступник голови обладміністрації Роман Семенуха. За його словами, ситуація на фронті складна, але контрольована. У мережі поширюють відео, де нібито представники територіальних центрів комплектування вручають повістки 16-річним підліткам. Зазвичай у подібних відео неможливо достовірно встановити всі обставини події. Саме тому пропагандистам легко, використовуючи фрагменти відео, безпідставно заявити, нібито 16-річних юнаків відправлятимуть на фронт. Насправді в Україні можуть вручати повістки лише особам, які досягли 18-річного віку. У 16 років юнакам потрібно лише ставати на військовий облік. Також розпропаганда поширює фейк, нібито Україна планує застосувати хімічну зброю на Бахмутському напрямку. Про це свідчить відео, опубліковане українським блогером Юрієм Мадяром. Водночас про ознаки використання Україною хімзброї у Солодарі та Бахмуті заявив і слідчий комітет Росії. У Збройних силах України спростували заяву слідчого комітету РФ про застосування хімічної зброї. Україна ніколи не використовувала хімзброю. Росія ж поширює дезінформацію для дискредитації Збройних сил України та не наводить жодних доказів використання хімічної зброї. Щодо відео Юрія Мадяри, то він лише показав різні види фугасних боєприпасів для безпілотників у своєму відео і нічого не говорив про те, що це хімічна зброя.